Мої вітання. У студії Аліна Солодка-Доля. Наші пращури 13 травня спостерігали, якщо теплий вечір і зоряна ніч чекали грозового і теплого урожайного літа. На погоже літо вказував і ясний схід сонця. А що передвіщають синоптики цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі матиме термічні характеристики плюс 10, плюс 13 градусів Цельсія. У день від 19 до 24 вище нуля. Загалом триматиметься хмарна погода і тільки ввечері ситуація проясниться. Однак день мине без опадів. У північній частині протягом усього дня буде також триматися хмарна погода. По всій території очікуються дощі упродовж дня. Температура повітря протягом ночі плюс 10, плюс 14, а в день 18-21 градуси вище нуля. У східних областях країни хмари пануватимуть на небі протягом усієї доби. Зранку можливі прояснення, подекуди пройде невеликий дощ. На термометрах у нічні години від 7 до 9 градусів вище нуля. У світлі години 16-17 градусів зі знаком плюс. На півдні країни хмарна погода відзначиться опадами у вигляді дощу протягом усієї доби. А термометри фіксуватимуть плюс 12 градусів вночі та плюс 17, плюс 18 вдень. У Криму на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Синоптики опадів не прогнозують. Термометри покажуть від плюс 8 до плюс 11 вночі та 17-19 градусів зі знаком плюс вдень. В центрі очікується похмурий день, який відзначиться дощем по всій території. Температура повітря від плюс 9 до плюс 12 градусів вночі та від 14 до 16 градусів вище нуля у день. 13 травня 1927 року засновано футбольний клуб «Динамо Київ». Перша офіційна гра відбулася 17 липня 1928 року проти одеського «Динамо» 2-2. За радянських часів клуб виграв 13 чемпіонатів, 9 кубків, 3 суперкубки. Відтак «Динамо» є найтитулованішою командою в історії радянського футболу. На міжнародній арені клуб здобув 2 кубки володарів кубків та суперкубок УЄФА. Також виграв 15 національних чемпіонатів, 11 національних кубків, 5 суперкубків України. Далі про погоду. Тож, найближчу добу у Києві та області зранку і до пізнього вечора на небі будуть хмари. По всій території пройдуть дощі, однак ввечері опади мають послабшати. Температура повітря вночі становитиме плюс 11, плюс 12 градусів. В день від 15 до 19 градусів вище нуля. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.